Історичний візит на Коломийщину приїжджає предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній. Він відвідає кілька парафій Коломийської єпархії, а більше про перебування митрополита у нашому краї та заходи, заплановані у зв'язку із його приїздом, розповів на прес-конференції владика Юліан Гатала. Предстоятель Православної церкви України, блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній приїжджає до нас на запрошення керуючого Коломийської єпархії єпископа Коломийської Косівського Юліана Гатали. У нашому краї Епіфаній перебуватиме 3 дні. Він відвідає парафії Православної церкви України. 16 липня о 17 годині ми зустрічаємо предстоятеля нашої церкви на Городенківщині. Якраз перед знаком Івано-Франківська область, це з нашої сторони село Симаківці, з Тернопільської сторони це село Пустечко. Ну, зустріч доволі коротка, звичайно, що будуть представники влади, в тому числі обласної влади. 17 числа о 10-й годині початок Божественної літургії в селі Мишин. Ну, без 15, тобто 9:45 буде зустріч предстоятеля. В селі Мишин він освятить новозбудований храм святої рівноапостольної княгині Ольги. 18 липня о 9-й годині. Чому саме о 9-й годині? Тому що буде вестися пряма трансляція центральним телеканалом Суспільним, так, яка завжди веде богослужіння блаженнішого митрополита Епіфанія в кафедральному соборі нашій центральній святині. Місто Коломиї, вулиця Мазепи, 56А, якраз буде звершена божественна літургія. Перед божественною літургією наш предстоятель звершить чин освячення розписів і вже завершення внутрішніх робіт кафедрального собору. Власне, завершальною буде зустріч митрополита Епіфанія з парафіянами Коломиї. Він очолить святкову божественну літургію і здійснить освячення розписів кафедрального собору Преображення Господнього. Нагадаємо, будівництво храму розпочалося ще у 1992 році. У 2013-му на Коломийську кафедру призначили владику Юліана Гаталу. Власне, тоді й почали масштабні будівельно-реставраційні роботи. Здійснено розпис собору разом з унікальною ліпниною, виготовленою свячено новий іконостас, престіл, жертовник. У соборі облаштовано багато додаткових приміщень. Клас катехетичної школи «Діти Божі», нові ризниці, бібліотека, клас для хору. Кафедральний собор і побачити ті розписи і все внутрішнє убранство кафедрального собору. І іконостас, і гранітну підлогу, так, і величний вітраж, який є унікальним і найбільшим на Західній Україні. Ну і так само подивитися, що зовні, які роботи вже добігають свого завершення. Також на прес-конференції розповіли про оновлений сайт Коломийської єпархії, де можна отримати вичерпну інформацію про діяльність парафії, богослужіння, духовенство та прочитати цікаві новини з життя Православної церкви України.